Параграф 13. Одноклітинні твариноподібні організми, мешканці водойм. Які основні ознаки одноклітинних істот? Ви вже знаєте, що тварини і рослини бувають як одноклітинні, так і багатоклітинні. Одноклітинні істоти є цілісними самостійними організмами. Вони, як і багатоклітинні, рухаються, живляться, дихають, реагують на подразники, розмножуються. Клітина одноклітинних організмів, як і багатоклітинних, також складається з клітинної мембрани, цитоплазми, ядра, одного або кількох. Оскільки окрема клітина виконує всі функції притаманні багатоклітинному організму, у ній можуть міститися органели, яких немає в клітині багатоклітинних істот. Ознайомимося з одноклітинними твариноподібними організмами, які мешкають у прісних водоймах. Це амеба протей та інфузорія туфелька. Які ознаки характерні для амеби протея? На малюнку 50 А зображено амебу протея. Ця одноклітинна істота мешкає на дні стоячих прісних водойм з рослинними рештками, що гниють. Її клітина сягає завдовжки до 0,5 мм. Форма клітини амеби протея не постійна, вона вкрита лише клітинною мембраною. Рухається протей за допомогою несправніх ніжок, які утворюються завдяки руху цитоплазми. Коли в передній частині клітини утворюються несправні ніжки, то в задній цитоплазма втягується у клітину. У цитоплазмі можна помітити кулясте ядро, розташоване майже в центрі клітини. Є скоротлива вакуоля, яка може змінювати свій об'єм. Так, з клітини виводиться надлишок води і, отже, регулюється тиск у середині клітини. Живиться мебепротей бактеріями та одноклітинними водоростями. Частинки їжі вона захоплює за допомогою несправжніх ніжок. Дві сусідні несправжні ніжки огортають частинку їжі. Вона оточується клітинною мембраною та опиняється в цитоплазмі. Так формується травна вакуоля. До неї із цитоплазми надходять спеціальні речовини, які перетравлюють їжу. Неперетравлені рештки їжі виводяться з клітини так, вакуоля з ними підходить до поверхні клітини і її вміст викидається назовні. Тип живлення, за якого організм отримує готові органічні речовини, називають гетеротрофним. Газообмін в амеби відбувається через поверхню клітини. Кисень, розчинений у воді, потрапляє в клітину та розкладає органічні речовини. У цьому процесі утворюється вуглекислий газ, який виводиться назовні також через поверхню клітини. Які особливості будови та процесів життєдіяльності інфузорії туфельки? Інфузорія туфелька звичайний мешканець неглибоких прісних водойм. Довжина клітини до 0,3 мм. Клітина інфузорії туфельки має відносно постійну форму. Рухається інфузорія туфелька за допомогою численних війок, розташованих по поверхні клітини. Їх близько 15 тисяч. Вона плаває переднім кінцем уперед, обертаючись навколо своєї осі. Живиться інфузорія туфелька бактеріями, отже, їй властивий гетеротрофний тип живлення. Знайдіть на малюнку на черевному боці клітини велику передротову западину. На її дні розташований клітинний рот. У ділянці клітинного рота, який відокремлений від цитоплазми клітинною мембраною, формуються вакуолі. Пригадайте їхню функцію. Неперетравлені частинки їжі виводяться через особливу органелу порошицю. Газообмін в інфозорії туфельки відбувається через поверхню клітини. Інфозорія туфелька має два ядра велике і мале. Велике ядро за формою нагадує насінину квасолі. Воно керує процесами життєдіяльності в клітині. Мале ядро кулястої форми зберігає спадкову інформацію та передає її дочірнім клітинам під час поділу клітини. Розмножується інфузорія туфелька поділом клітини навпіл, їй також притаманний складний спосіб обміну спадковою інформацією. Детальніше про цей процес ви дізнаєтесь у старших класах. Характерною особливістю амеби протея та інфузорії туфельки, як і багатьох одноклітинних тварин є здатність утворювати цисти. В разі настання несприятливих умов, при цьому їхні клітини вкриваються щільною оболонкою і припиняють процеси життєдіяльності. Отже, циста це клітина у стані спокою оточена щільною оболонкою. Цікаво знати, що у вигляді цисти деякі одноклітинні твариноподібні організми можуть існувати до 20 років. За настання сприятливих умов тварина виходить з оболонки та починає активну життєдіяльність. Циста забезпечує не тільки переживання несприятливого періоду, а й розселення організмів. З потоками повітря або води за участі інших тварин цисти можуть переноситись на значні відстані. Яка роль прісноводних одноклітинних твариноподібних організмів у природі та житті людини? Прісноводні одноклітинні організми джерело живлення для різноманітних мешканців водоєм, зокрема для личинок і молоді риб. Різні види одноклітинних твариноподібних організмів надають перевагу воді з певним ступенем забруднення, тому їх використовують для визначення санітарного стану водойм, вивчити інфузорію туфельку. Форму і клітини та її рух вам допоможе лабораторне дослідження. Узагальнимо знання. Одноклітинні твариноподібні організми не мають клітинної стінки. Типовими мешканцями прісних водойм є амеба протей та інфузорія туфелька. Органелами руху одноклітинних твариноподібних організмів слугують несправжні ніжки амеби чи війки інфузорії. Їжа перетравлюється в травних вакуолях. Газообмін здійснюється через поверхню клітини, розмножується здебільшого поділом клітини навпіл. Надлишок води видаляють скоротливі вакуолі. Амебі, протеї та інфузорії туфриці властивий гетеротрофний тип живлення. Несприятливі умови переживають у вигляді цист, які ще й забезпечують розселення.